Сьогодні, 9 листопада, Комсомольськ відвідав владика Филипп, який у Свято-Миколаївському соборі провів божественну літургію. 9 листопада Православна церква вшановує пам'ять Нестора Літописця, який у 17 років прийшов послушником у Києво-Печерську лавру. Молитвою та послухом подвижник невдовзі перевершив найвидатніших старців. День пам'яті Нестора Літописця Печерського для православних вірян нашого міста є особливим, оскільки цей святий є покровителем духовної семінарії, яка існує в Комсомольську з 1997 року. У день пам'яті преподобного Нестора Літописця, покровителя Полтавської місіонерської духовної семінарії, проведено актовий день. На свято небесного покровителя духовної школи зібралися викладачі, вихованці та випускники минулих років. Божественна літургія відбулася у Свято-Миколаївському соборі. Її провів владика Филипп, який є не лише ректором духовної семінарії, але й її засновником. Преподобный Нестор Летописец – покровитель нашей духовной миссионерской семинарии в Комсомольске. Здесь учатся студенты, на сегодняшний день более 450 человек. Кто-то из них станет священниками, а многие, кто окончил семинарию, уже стали. Кто-то станет известным иконописцем, известным регентом или музыкантом, или сделает какую-то другую светскую карьеру. Однако мы все помним и знаем, что воспитание здесь, в стенах духовной школы, проходило под покровительством и молитвами преподобного Нестора Летописца, скромного монаха лавры. Книжкова справа для Нестора Літописця, зазначав владика, була змістом його життя. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є повість временних літ, яка написана у 12 столітті нашої ери. Це перша у Київській Русі пам'ятка, в якій описана історія нашої держави. А тому преподобного Нестора Літописця вважають батьком не лише вітчизняної історії, а й словесності. Владика Филипп побажав нинішнім студентам духовної семінарії своїми вчинками та думками написати гідну історію власного життя. На святковій літургії був присутній і новообраний міський голова Комсомольська Сергій Супрун. Владика благословив Сергія Супруна для нелегкої роботи очільника міста.